про найважливіші події вже зараз. Незабаром у Пирятині з'явиться новий пам'ятник. Де він буде розташований та який матиме вигляд, вирішить автор конкурсного проєкту. Більше про це у сюжеті. Активну дискусію на черговому виконкомі викликало питання про архітектурний конкурс. Марина Зергані, начальник відділу містобудування, презентувала членам виконкому порядок проведення та умови конкурсу. Мова йде про пам'ятник пирятинцям, учасникам операції Об'єднаних сил. Він буде розміщений поблизу адмінбудинку, на тому місці, де зараз дошка пошани. У членів виконкому виникли запитання стосовно назви «Громадський простір». Цей порядок був названий як громадський простір, тому що ми хочемо облаштувати не сам пам'ятний знак, а й місце, територію довкола. Звідки ця ідея з'явилася? Напрацьовано на робочих групах. Ми це не я, не я погодшик, не на цій зарані, правда? Це робоча група. Віктор Бугайов не згоден зі складом конкурсної комісії, адже в ній, за його словами, мало спеціалістів. До складу комісії увійшли краєзнавці, історики, учасники АТО. За розробленим положенням у конкурсі можуть брати участь архітектори, скульптори, художники, студенти творчих вузів. Проте члени виконкому запропонували дозволити будь-кому з громади спробувати свої сили. Фахівці від природи, без освіти архітектурної, і краще може зробити ні той фахівець, який отримав диплом. Пробачення, це не можна такий підхід робити. Ваша пропозиція. Я ж пропоную доповнити те, що я говорю, внести зміни положення. А іменно дорогу 4-5 чоловік зібратися і подати. Я думаю, що так. Якщо кожен буде кидатися, буде сумнівати, але група, вони вже будуть представники громадськості. Тоді як представники? Представники громадськості – це одноосібно. Групи та представників груп осіб не менше 3 чоловік. Члени виконкому вирішили повернутися до цього питання після доопрацювання. Та всі, хто має ідеї пам'ятника захисникам, воїнам операції Об'єднаних сил, готуйтеся, скоро буде оголошено конкурс.